Враховуючи камерність дискусії, я думаю, що ми сьогодні більше проговоримо про наболіле, щоб це все, як мінімум, я міг собі зафіксувати в голові і докласти цю інформацію до нашого проекту, і ми розуміли, куди нам рухатись далі, і як ми можемо бути більш корисними для тих, хто створює контент в Україні. Це було дуже довгий вступ, тому далі я, мабуть, перейду до того, щоб сказати, хто з нами сьогодні буде говорити. Отже, з нами Анна Єлісєєва. Сьогодні ми, до речі, мали змогу подивитися епізод «Мами перших днів». Анна Єлісєєва є продюсеркою цього чудового серіалу, якого я закликаю всіх подивитись на Netflix весь сезон, що я особисто зробив, проплакав, але подивився. Також з нами сьогодні Анастасія Гудима. Це режисерка з дуже хорошого документального фільму «Ілюзія рівності», який не так давно показали на Суспільному. Цей серіал розповідає, документальний фільм розповідає про ЛГБТ-військових, що теж дуже важлива тема. І з нами також Аркадій Непоталюк. Це фільм «Уроки толерантності», який я також встиг подивитись. На жаль, не в кінотеатрі, але дякую стрімінговим платформам, які дають таку змогу. Теж дуже хороший серіал. Сьогодні в мене все серіал, фільм. Мабуть, з першого питання почну. Мені все-таки цікаво зрозуміти вашу мотивацію, що вас мотивувало робити такий продукт. Звук треба вимикати, це і мені нагадування, і вам. Що вас мотивувало створювати такий продукт і інтегрувати туди, в деяких продуктах це навіть не інтеграція, це повноцінний продукт саме на тему ЛГБТКІ+, людей в Україні. Чим ви рухались? Які аргументи для себе мали, внутрішню якусь мотивацію, розкажіть про це. Можливо, просто ми послухаємо ваші відповіді і таким чином зрозуміємо, як і мотивувати інших. Хто готовий почати? Я пропоную з військових почати. У вас повністю ця тематика. Ми це буде справедливо. Не з вас. Я зрозуміла, так. Добрий вечір усім. Нас мало, але я думаю, що ми поговоримо, а потім ти зробиш якісь записи, і вони стануть більш видимими. Власне, щоб люди усі були видимі, це і була наша основна мотивація, коли ми почали робити док-фільм «Ілюзія рівності». Я не є режисеркою цього фільму, я продюсерка. Так, режисерка цього фільму Олена Кривенко, але я є продюсеркою усіх наших проєктів, з якими ми працюємо, а ми працюємо у тематиці розмаїття, рівності та інклюзії. І почну, напевно, з того, що ми почали працювати з цією тематикою, тобто умовно у нас на суспільному мовленні, це теж один з кроків, який я вважаю дуже крутим і потужним. На суспільному мовленні 2 дні тому з'явився медіа-актив розмаїття, рівності та інклюзії. Це ок, тому що ми працювали до того лише з контентом, який стосується національних спільнот і корінних народів, що абсолютно важлива тема і важлива річ, ми продовжуємо з нею працювати, вона не буде розчинятися у нашому іншому контенті, але минулого року почали працювати з іншим контентом, який так само про розмаїття і про інклюзію, але оскільки наша команда, вона створена саме для того, щоб підкреслювати людей, які потребують більше прав і більше захисту, у нас контент рівня інклюзивності не тоді, коли у нас герої інтегруються в той чи інший серіал, а тоді, коли ми безпосередньо розповідаємо про цю тему. Почали, звісно, річ з військових і з волонтерів, тому що це те, що збентежило нас, коли ми загалом почали досліджувати цю тему, коли експертка, по-перше, ти, як ми з тобою спілкувалися, коли ми шукали експертів до цього фільму, і одна з наших експерток, яка потім стала експерткою фільму, Тетяна Касян, вона зауважила таку річ, чому важко військовим, які є ЛГБТ-людьми зараз, тому що після того, як хтось загине, інша людина, інший партнер не має жодних прав. І це відчули ми, тому що у нас не було з режисеркою, з нашими редакторами таких проблем, але одна з редакторок, яка робила також цей документальний фільм, розплакалась, розповіла нам про свою ідентичну проблему, і ми зрозуміли, що це ця тема, яка потрібна нам, тому що вона ось тут поряд з нами, і це ті самі люди, як і гетеросексуальні люди, будь-хто захищає нас зараз на фронті, або будь-хто працює зараз в тилу, і абсолютно немає значення.
Далі ми почали, це і було, власне, нашою мотивацією, чому це потрібно робити. Плюс інша мотивація, працюючи на Суспільному і працюючи зі спільнотами, ми тісно працюємо з ромською спільнотою. І ми розуміємо, скільки хейту завжди виливається в коментарях на наш контент про ромську спільноту. Як би ми його не робили, з доброї сторони, з поганої сторони, все одно хтось щось напише погане. Тому ми зрозуміли, що наша аудиторія, саме аудиторія платформ суспільного мовлення, можливо, в дечому є рафінованою. І подумали, що варто з нею говорити на інші різні теми. І коли ми почали обговорювати загалом створення проекту «Ілюзія рівності», ви його, до речі, можете подивитися, хто не дивився, завтра о 5:30 в галереї, забула, як називається, галерея Ізі, здається, так, Гончара 40. Там буде спеціальний показ, і також у нас буде там обговорення, але трошки з іншої теми. Його можна, звісно, і побачити в YouTube. Ми почали думати, як нам створити цей фільм так, щоб наша аудиторія, знову ж таки, його не захейтила. І якщо ви бачили, він в чорно-білих тонах, і герої фільму, в першу чергу, вони розповідають про себе, як про людину. Тому що, як казав Віктор Франкл, психотерапевт, який пережив Аушвіц, що перш за все, першочергово це людина, а все решта абсолютно не має значення. Тому ми пішли цим шляхом, коли вони просто розповідали свої історії, які не пов'язані з ЛГБТ і не пов'язані з дискримінацією, але в дечому потім вводили ці моменти, що не так і що могло би бути краще. Плюс чорно-білі тона, таким чином ми підійшли до своєї аудиторії, саме суспільного мовника, щоб якесь таке було легше сприйняття саме ЛГБТ, тому що стереотипи все одно вони нависають. ЛГБТ сприймається, знову ж таки, я не кажу про все суспільство, я кажу про аудиторію, наприклад, наших платформ, воно сприймається дуже все так в латексі, або в червоних кольорах, або що, тому що ми теж читали багато коментарів. Але зрештою, коли ми вже випустили цей фільм і його окремі маленькі історії, там, до прикладу, у Фейсбук, то ми бачили фантастичні коментарі, сприйняття, розуміння, і ми видихнули і зрозуміли, що ми пішли правильним шляхом, коли з суспільством на цю тему потрібно говорити не в лоб, а потрібно починати говорити з якимись маленькими кроками. От. Дякую. Хто готовий продовжити? Ну, просто на правах нерівності. У нас абсолютно інша історія з першими днями була. Ідея антології полягала взагалі інша тема. Ми хотіли розказувати про людей, які залишилися в Києві в перші дні війни. Нас надихала ця історія, було цікаво розказати, знайти цих героїв, їхню мотивацію, чому ці найстрашніші перші тижні, коли Київ спустів, залишалися тут не тільки чоловіки, а жінки з дітьми. І хто, ну власне, що це за історія. Ми відштовхнулися від ідеї, що цих історій настільки багато, тому хочеться почути різні сюжети, різні авторські голоси. Запросили до співпраці з нами декількох режисерів. І, власне, вже відштовхувалися від їхнього бачення, що їм були, для того, щоб ці історії були максимально щирі і пропущені через себе. Тому вже коли склався наш склад, до речі, Євген Тонік мав бути одним з авторів, але, на щастя, для всіх з нас вже почав працювати над перевізницею, тому Україна зараз має 2 прекрасних серіали на цю тему. І Тала Пристаєцька запропонувала сюжет мами. Ми навіть не перепитували, хто про що хоче писати в деталях, просто віддавали таку свободу, повертайся з нами до нас ідеями. І ось, власне, Тала повернулася з епізодом мами. Тобто це не був бріф, не була якась там бажання про це говорити окремо, але коли ми прочитали синопсис, ні в кого з нас нічого не виникло, ніяких питань, навпаки, класно, буде нам більше diversity, більше інших тем. І оскільки ми одразу розуміли, що ми будемо серіалом для європейської аудиторії, з нами співпрацювала німецька компанія дистриб'ютори Redero, для нас був це тільки плюс у тому плані, що один з меседжів серіалу, який ми одразу закладали, це показати європейській аудиторії: ось дивіться, ми такі самі люди, як ви, ми живемо, як ви, відчуваємо, як ви, ось у нас така сама там прагнення до толерантності, до визнання прав всіх інших меншин, як і у вас. Тому саме це нас і відрізняє від Росії.
Тому ми на ураз прийняли. Ми тоді не думали про питання, які можуть виникнути українського, наприклад, мовника, тому що мовник приєднався до нас набагато пізніше, але власне і у мовника потім не виникло ніяких питань. Я не можу це коментувати, тому що це точно не тренд, не тенденція, на жаль, зараз. Але ось бачите, точково дійсно, що крок за кроком це відбувається. Власне, історія мами, вона мала бути з фокусом на дитину, але коли Оксана Жданова і Антоніна Хижняк вже почали розвивати історію, Тала більше співпрацювала з актрисами, фокус трохи змінився, і історія стала дійсно про жінок. І тут такий самий акцент, що як і ось в проблемі з військовими, на що мають ці права в Україні люди, точніше, на що вони не мають прав. Тому що питання було в тому, що починається війна, і дві мами обговорюють, виїжджати чи не виїжджати за кордон. І одна з них питає, хто я йому? Я в Україні, йому ніхто. Хто там випустить, хто дозволить оформити документи. І мені дуже подобається цей кут, тому що це не тільки виходить, що лірична історія, мелодраматична, про страхи, про війну, а ще ось під таким кутом, з таким аспектом, а на що мають права ЛГБТ представники в Україні. І така історія в нас, така мотивація була. Що потім детальніше поговорити? Каді. Добрий вечір. Я буду казати від фільму «Уроки толерантності» ігрового повнометражного. Я натрапив на п'єсу Ігоря Білиця «Гей-парад», власне, і звідти взяв цю історію. Чому ця історія мене зацікавила, чому я вирішив, щоб зняти фільм, котрий і досі там по фестивалях мандрує, і в прокаті був широкому. Це дуже важливо, що на великих екранах цей фільм був. Тому що я здебільшого, в фільмах своїх, як от в «Кров'янці», там, наприклад, в «Короткому метрі», займаюся тим, що відображаю певні історії, скажімо, виходу з якоїсь темноти до світла, свого виходу, наприклад. Тому що «Кров'янка» на реальній історії з мого життя, коли я в 90-ті роки привіз в українське село до батьків свою наречену київську дівчину-єврейку, і там стикання було, тому що вона єврейка. І так само мене ця історія п'єси «Гей-парад» зачепила, тому що я сам вийшов з цієї території гомофобів і став людиною, котра розуміє різнокольоровий світ в цьому сенсі. І тому ця історія дуже близька мені. Там теж стикання гомофобів і гея. Тобто це не така, не ЛГБТК плюс історія повністю, але там персонаж гей є. Ну, ви знаєте, напевно, цю історію. І там, власне, не буквально історія як з мого життя, то що я поволі з глухого села виходив, живучи тут в Києві, і починав розуміти різнокольоровий світ. Там пришвидшена штука, що гей, як учасник програми, на яку підписується ця родина, приходить і він контактує з цією родиною. Тому що мені цікаво висміювати і показувати свої власні недоліки, котрі я прожив і пережив. І так само і це. Я пережив цю гомофобію, хоча я не був злосним гомофобом в сенсі агресивним, тому що я сам здохляк такий. Але боявся цієї території, цих людей. Але з роками став людиною, котра, нормальною, в принципі, людиною. І мені цю історію дуже важливо було презентувати іншим людям, тому що я розумію і бачу, що ціла купа людей, таких самих, як я, темних і котрих страшить щось інше. Не тільки в сенсі ЛГБТК плюс люди, але й щось інше взагалі. Тому що я пам'ятаю себе маленького, коли мама чи батько мене з села вперше привозили в місто, в Хмельницький обласний центр, і я бачив темношкірого негра. Боже мій, це просто якийсь марсіанин був. І тому це я розумію
відчуття, почуття, емоції ксенофобів. От в чому штука. І я з точки зору колишнього ксенофоба, котрий органічно розуміє ксенофобію, взявся за цю історію. І для мене найважливіше було в тому, ну якби в людському якомусь сенсі, щоб це дуже добре, чого я кажу, що цей фільм мав широкий прокат, що якомога більше людей, щоб подивилися, і зараз вони от на VOD-платформі на Світ ТВ будуть дивитися ще, щоб вони, для мене важливо, щоб вони побачили, що взагалі такі люди є в їх реальності. Тому що я знаю сам по собі, що ти не віриш і не знаєш, що такі люди є в реальності з самого початку. Від цього в тебе виникає страх. А тут бачиш цих людей, тому що на екрані тобі показують. Ти призвичаєшся до них спочатку на екрані, якщо ти такий темний і тупий. От. І ще й вони смішні, тому що я ще і через комедії це показую. І вони легше сприймаються. Тобто я не звинувачую, що ах, ти падлюка гомофобна. От. І вони ознайомлюються і потихеньку відкривають для себе світ. Це дуже важливо. Тобто це таким мікшером комфортна штука. Не просто беру там якийсь, скажімо, набір ЛГБТК плюс людей і показую, що дивіться, от вони хочуть жити так-то, так-то. І вони, там ну його нафіг. А я якби акуратно це все показую, тому що я сам розумію їх, кому показую. От з цієї точки зору, тобто я брав цей матеріал. Дякую. Ну, я тут додам, що насправді те, що ви сказали, це так і є. Є дослідження, яке говорить про те, що якщо люди знають когось особисто з числа ЛГБТ людей, їм набагато простіше їх прийняти. І є й дані, які це підтверджують. В Сполучених Штатах ще в 2000 році понад 70% людей знали когось з числа ЛГБТ. І це дуже здається, ну для мене це така велика різниця, коли спілкуюсь з українцями і, наприклад, американцями. У американців майже завжди є історія про те, хто в них гей чи лесбійка, там тітка, сестра, дядько, хресний батько. Ну тобто хтось все одно в них десь, от вони, не знаю, наче вони шукають спеціально, але мабуть ні. Але в них завжди є оця ілюстрація. В Україні декілька років тому робили дослідження, і цей відсоток, на жаль, тільки 5%. Тому я тут, мабуть, додам, у мене теж як певний конфлікт інтересів, тому що я сам є відкритим геєм. Але від себе додам, що я, наприклад, дуже був радий, коли з'явились кожен з цих продуктів, тому що ну, це дивно по відчуттях, коли ти живеш в країні і ти начебто в вакуумі, тому що в кадрі тебе ніколи тебе нема по телевізору, а якщо ти є, то ти є тільки в новинах і бажано, щоб тебе били. Ну, тобто інших варіантів репрезентації довгий час не було. А в нашому фільмі гей б'є гомофоба. Ну, бачите, саме страшні жахи людей, які проти ЛГБТ, вони стають реальністю. У мене ще таке питання. Сьогодні Євген Тунік про це частково згадував. Чи було вам складно знайти, зрозуміло, що це буде трохи по-різному питання до кожного з вас, чи було вам складно знайти акторів, акторок, які були готові грати ЛГБТК плюс людей? У випадку Анастасії це більше питання, чи важко було знайти взагалі героїв-героїнь. І от мені ще по перших днях дуже цікаво, чи взагалі наскільки складно було знайти дитину, яку батьки довірили, так сказати, хоча б тимчасово, але в пару лесбійської сім'ї. Чи були от у вас такі бар'єри, перешкоди перед вами, коли ви робили? Я буду сьогодні тим янголом. Ні, нічого не було, нам все далося легко, але це правда, я ж не буду зараз драматизувати. І Оксана легко згодилася. Ну, це те саме, що ви говорите, мабуть, той фактор певного покоління, і вже часи змінилися і прийшли, те, що ми живемо в Києві, і серіал європейський. Ну, тобто, не було взагалі жодних. Оксана прочитала роль в захваті. Ну, по-перше, знову таки, для нас це ж не було на першому плані. На першому плані була ця історія мами і дитини, і шоку перших днів. І воно настільки пронизливий сценарій сам по собі, я не лесбійка, але мені настільки відчуття Оксани, як мами, корелювалося зі мною, бо я була на її місці. Я відкривала шафу, діставала речі, прикрикувала на дітей, бо вони задавали якісь питання, а мені треба, ну, а в мене там, що, мені треба іграшки, якісь носки скласти в валізу.
Тому ніяких Оксана залюбки погодилася і Антоніна залюбки погодилася. Ми дуже ще хотіли, переживали, щоб була хімія в кадрі, що будь-який там як режисер, як продюсер дивиться на кастинг головних героїв і переживає, щоб склалася хімія, щоб це було правдоподібно все. І у них, мені здається, чудово і правдоподібно це склалося. Щодо дитини, ми теж, у нас було питання, якщо кастинг-директор будуть ставити батьки якісь умови певні, але теж абсолютно ніякого. То у нас було два переживання: за цю дитину, яку треба усиновити гейській парі, а інша, чи приїде німець зніматися в Київ у березні 23-го року. Ні з тим, ні з іншим проблем не було. Тому так. Зараз я щось придумаю, якусь історію, щоб було на що пожалітися, на якісь конфлікти з драматургії. Так, у нашому випадку це не актори, це реальні люди, тому що це документалка, і так було складно знайти. Дуже. Ми шукали понад 2 місяці, і перший каст героїв був зовсім інший. І вже коли ми почали фільмувати, одразу один з героїв відмовився, хоча він киянин і він ветеран ЗСУ. В нього теж були свої причини відмовитись. Ми оформили вже відрядження на передову, майже на передову, це була Херсонська область, для фільмування інших наших героїв. Вони також відмовилися, тому що перед цим їх фільмували інші колеги з іншого телеканалу, і їм це не сподобалось, щось пішло не так, їх почали булити, хоча вони відкриті. І вони хотіли цю тему закрити як найбільше, і ми їх зрозуміли, звісно, річ. От лише третій герой, він погодився, все було гаразд. Ми почали пошук ще, тому що у нас історія, вона фокусувалася на 3 героях, щоб у них були різні історії. І почали пошук знову ж таки героїв, знову почали каст. Як я казала, що відбір був складним, тому що наші герої мали не... Щоб, я не знаю, я не люблю цього говорити, тому що я всіх вважаю абсолютно суспільство, що воно має сприймати абсолютно всіх, як би хто не виглядав. Але у нас був випадок, коли ми спілкувалися з героєм по відео, він був в одязі, звичайному піджаку, а коли він прийшов до нас, ми вже його затвердили, і його історію, коли він прийшов до нас на інтерв'ю, він прийшов у великому червоному капелюсі, в червоному піджаку, такий весь класний, насправді, класний. Але він прийшов на студію на Хрещатику, приходить до нас, і я вже дивлюся, як наші колеги дивляться, такі, боже, що ви знімаєте? І ми такі, класний герой. І ми не знали, як йому відмовити. Ми ж не скажемо, ти не так виглядаєш. Звісно, річ ні. Ми йому, звісно, пояснили, який нахил у нас фільму, про що, як ми хочемо розповісти цю історію глядачу, як ми хочемо візуально її подати. От, на жаль, будемо його знімати, звичайно, в інших наших проєктах. Тому потім шукали ще раз, знайшли героїв, які погодилися. Хоча один з героїв наприкінці ми мали ще дознімати деякі епізоди. І один з героїв не приїхав на знімальний майданчик, умовний майданчик, так би мовити. І вже тепер не віддзвонюється нам і з нами не контактує. Я не знаю, як йому фільм сподобався, не сподобався, чи ми виклали його історію, бо знову ж таки це продукт, коли ти ріжеш 2-годинне інтерв'ю і, можливо, герою не так щось пішло, тобто ми не знаємо його відгуків, це теж його право абсолютно. Хоча в нас є згода його на зйомку, все гаразд. І ось, в тому була складність, якщо так коротко. У нас ігрове кіно, і тому, звісно, ми просто кастингували акторів і актора для ролі Василя Зайця. Це прізвище його персонажа, на гея. Я взагалі не пам'ятаю, щоб якесь питання виникало, що Акмал Гурєзов, котрий зіграв гея, щоб він запитував нас. Ми, в принципі, відбирали з Сергієм Лавренюком, з продюсером, кастингували самі по фотокартках, по якихось роботах, по знайомих акторах. І вже йому зразу запропонували, що давай, приходь зразу на ансамблеві проби, ми хочемо, щоб ти зіграв роль цього гея. Питали навіть потім мене під час прокату фільму на різноманітних інтерв'ю, тобто
чи є геєм Акмал. Кажу, я не знаю, я що його питав, мені байдуже, хто він. Ну, тобто, що я буду, вони мене ошелешили тоді, тому що я буду займатися, ким він є, які його вподобання різноманітні. Мені важливо було найголовніше, щоб підібрати, нам важливо загалом для фільму було підібрати, щоб це не було якийсь кліше, якийсь трафарет, да, гея в очах гомофоба, щоб не прийшов якийсь манірний чувачок, теж в якомусь одязі такому, якийсь марсіанин, тобто теж йдеться про це. А щоб це абсолютно, скажімо, нічим, хлопець, котрий нічим не відрізняється від гетеро, від кого завгодно. Водночас, щоб був і якийсь чоловічий стрижень, водночас якась елегантність і інтелігентність, і ніжність навіть, тобто такий комплекс, щоб був. І от ми побачили це в Акмалі. Ну, я побачив ще, коли я працював з ним на серіалі «І будуть люди». От. І, звісно, тобто ми йому запропонували, він зразу прийшов, погодився, і ми перший пробіж зробили і побачили, що от він той, котрий нам потрібний. Бо нам ще в історії потрібно, ви ж бачили кіно, що він і дівчині подобається, доньці, як хлопець, розумієте? І, в принципі, сподобався і синові, як хлопцеві, так. І не було жодного питання, якоїсь проблеми з приводу цілунку, щоб він з Сашком Піскуновим цілувався. Вони залюбки цілувалися, не проблема. Тобто, я думаю, знаєте, що тут ще велику роль зіграла, можливо, після декількох фільмів, там, скажімо, після 2 фільмів, наприклад, моїх «Кров'янка» і «Припутні», що актори дуже полюбили мене і хочуть в мене зніматися. І ти думаєш, може хто його знає, може він не хотів, а думає, я в Аркаші зіграю, хоч гаразд, я зіграю, добре. Мать його туди, аби знятися в нього. Так що не було такої якоїсь складнощів. Ми, чесно кажучи, на роль Дениса запросили Сашка Піскунова, враховуючи його допис, коли він в інстаграмі англійською зізнався, що він гей. Потім він видалив, там ціла купа його підтримки була, але все одно він видалив і потім сказав, що він, я п'яний був, потім не хотів взагалі про це говорити. Але я дуже хотів, щоб він зіграв саме Дениса, котрий був на початку історії просто найзапеклішим гомофобом з цієї родини. І він, коли ми пробували, репетирували, він і на репетиції в офісі, і на майданчику, коли репетирували, не уявляєте собі, з якою насолодою він промовляв просто гіпергомофобні, брутальні репліки, саме Піскунов. І я думаю, що це для нього ще якась була терапія, теж для нього особисто, як для людини, це дуже класно. І я радий, що його запросили теж. І він такий водночас і теж і мужикуватий, і ніжний, і такий добрий хлопчина. Тобто, не знаю, все гаразд у нас було. Можна, я ще додам щодо складності, оскільки у нас ще були ж тема військових і мали бути діючі військові. Не всі військові ЛГБТ-люди, вони здійснили камінг-аут, і не всі вони відкриті, в цьому складність, а ті, які відкриті, потрібно було отримувати досить багато дозволів, щоб їх знімати і загалом, або нам казали, добре, знімайте, але за дверима нехай говорять, не показуйте його. Але це неможливо представити цю тему, не показуючи людину. І ще одна складність, оскільки це документальна історія, то герой, не актор, він має свою історію розповісти. І тут переконати героїв, що твоя історія важлива не лише тобі, а й суспільству, і важливо донести, в цьому теж було складно. А далі було складно, звичайно, записувати інтерв'ю, коли герої розкривалися, в них дуже сумні історії. І коли вони розкривалися і плакали, і казали, все, стоп, я не хочу далі говорити. Тут вже йшла робота і режисера, і редактора, які з ними працювали. Це складно, але потім виходять хороші, класні історії. Ми тут безмежно вдячні, власне, нашим героям, які погодилися на ці зйомки.
Дякую. Ну, мені здається, що акторів в якійсь мірі простіше знімати, чи як складно. Ну, це теж правда. До мене часто теж звертаються різні медіа, які хочуть зробити сюжет, але знайти ЛГБТ людей дуже складно, і саме тому насправді і так важливо. Знову ж не буду виправдовувати всю спільноту, але багато людей в ЛГБТ-спільноті не готові робити камін-аут з тих чи інших причин, в тому числі безпекових причин, що можна зрозуміти. У нас, на жаль, до сих пір злочини на ґрунті ненависті дуже і то розслідуються. І тому такий контент, який показує ЛГБТ, нормалізує, він насправді дуже важливий, тому що коли суспільство стає більш відкритим, приймаючим, то можливо ми потім будемо мати, ну неможливо, а скоріш за все, ми будемо мати більше відкритих ЛГБТК плюс людей, і відповідно історія буде набагато простішою. Але мені все-таки цікаво, я знаю, ну в Аркадія точно є тут історія, яку можна розповісти. Я впевнений, що ваш контент, він, продукт, викликав певну дискусію. Звісно, я сподіваюся, що позитивно, але впевнений, що негативно також. І мені от цікаво зрозуміти для себе, і я думаю, що всім іншим це буде важливо почути. Коли ви зрозуміли, що є певний сенситивний продукт, тобто на нього може бути негативна реакція, і а що тут вгадати? Ми сидимо в кінотеатрі «Жовтень», який був спалений в свій час саме під час фестивалю «Сонячний зайчик». Чи у вас тоді виникали якісь внутрішні переживання, там, не знаю, можливо, не випускати цей продукт, або, боже, оце останній раз цей продукт виходить, і більше я цього не хочу, тому що йдуть якісь погрози, кібербулінг і хейт і так далі. І ще один момент, якщо у вас теж знову є можливість поділитись. Колись я працював з одним великим медіахолдингом в Україні, і вони робили дуже багато бізнес-конференцій. Це знову ж трохи далі від контенту, але коли вони вирішили в свою програму включити ЛГБТК+, панель про ЛГБТК+, дуже багато їхніх спонсорів вирішили, що для них це дуже ризикована тема, і вирішили відмовитись від фінансування цих бізнес-заходів. Хоча вони до цього працювали багато років підряд, але от така тема з'явилась, і вони вирішили сказати ні. І от мені цікаво про хейт, а з іншого боку, ну зрозуміло, що суспільне в нас не комерційне, але чи все-таки ви втрачали в тому числі, можливо, партнерів через те, що наявна така тематика? Можна я коротко буквально. Знову ж таки, складність роботи нашої команди. Ми, як в Суспільному, тематичний медіа-актив, який працює на всі платформи. Тобто ми створюємо різний контент на TikTok і так далі. І складність у тому, що окрім того, що ти думаєш, як адвокатувати ту чи іншу історію назовні для суспільства, це стосується і ЛГБТК плюс тематики, ромів, меншин і так далі, ти ще думаєш, як адвокатувати це всередині компанії. Тому що, окрім того, що у нас є свої своєрідні процеси, де ми точно розуміємо, який контент де виходить, але потім, коли вже контент створений, і ми розуміємо, де він має вийти, не знаю, наскільки це можна розповідати, але зрештою є такі історії у нас, тобто вони були, я сподіваюся, їх більше не буде, але хто зна, коли ми даємо на платформу свій контент, нам кажуть, окей, добре, 23:00. Я кажу, чому такий слот? Ну так, щоб діти не бачили. Так, у нас були такі і з ілюзією рівності, і до того ми робили соціальні ролики свої. Там теж це були інтерсекційні ролики, і у нас був один з героїв теж ЛГБТ плюс спільноти. Теж з цим стикаємося і досі. Далі з ілюзією рівності ми йшли на марафон, там, де є слот документальних фільмів. І там, де наші інші документалки, до прикладу, про капеланів, абсолютно зайшли одразу ж, як тільки вони виготовились. З ілюзією на марафоні ми з'явились тільки декілька тижнів тому. І це був дуже складний процес. І ми з'явились в 00:15, здається. Ось. Тому так, це складно. І але це загалом адвокація будь-чого і рівних прав, і рівних можливостей. Це дуже довгий шлях.
Але я розумію, що ми вже якийсь певний період пройшли, те, що взагалі цей контент з'являється на платформах, те, що умовно ми його виготовляємо і немає до цього питань. Те, що я казала на початку, що у нас окремий медіа-актив розмаїття рівності інклюзії, де чітко прописано, що ми робимо контент для ЛГБТ, про ЛГБТ і так далі, інклюзивний і різний. Це вже якісь такі маленькі кроки. Так, але от були такі штуки. Не було ні, не було у нас думок і страху перед хейтом. Взагалі зараз, мабуть, нарватися на хейт простіше, ніж будь-коли, на будь-яку там. А як ви зняли про війну, а чому ви зняли так, а чому ви зняли про тих. Тому ми були впевнені в тому, що ми робимо, що ми працюємо з талантами, ми абсолютно вірили в їхнє відчуття межі, делікатності в будь-якому питанні. Тому таких побоювань не було. Нам було ще простіше в цьому плані ніяк не переживати за це, тому що партнери були європейські, був партнер USAID. Тому мені не треба було йти на канал, пояснювати щось. Вони вже отримали готовий продукт. І знову таки треба віддати належне. Я не знаю, чому так склалося. Жодного питання не було. У них було дуже питань багато стосовно російської мови, які там доводиться там субтитрувати, але ж це геть інша проблема. І хочу зазначити, що при середній долі 4 у телеканалу 1+1 Україна епізод «Мами» став найуспішнішим серед усієї антології, взяв долю 6,7. В принципі, аудиторія серіалу була молодша, ніж середня аудиторія плюсів, тому я це бачу так і для себе це пояснюю. В мене купа друзів геїв з самого маличку в Києві, коли я приїхала сюди в 20-річному віці. Я дуже тішуся, коли багато людей відкриваються, тому що я знаю там особисті історії, і чим більш безпечнішим стає простір, тим людям, звісно, там легше признатися, хто вони і як вони живуть. І наша задача людей, які там авангарді, які там мислячі, толерантні, вміють співпереживати іншим. Це наша задача просувати ці теми, так само, як і тему фемінізму, національних меншинств. Зараз, до речі, ви кажете, там вже неодноразово сказали про ромів. Мій наступний анімаційний повнометр, який я продюсую, буде в Закарпатті. Там теж є роми і ужгородська культура, яка там дуже тісно пов'язана з ромською. Тому і хлопці весь час, там сценаристи про це мені навішують, і ми про це багато говоримо. Тому чим більше нас, свідомих, ось як Аркаша, які там переходять на інші позиції, або завжди були з ними, або є геєм, говоримо про ці проблеми, тим наше суспільство так поступово змінюється. І я там теж вірю, що війна – це там величезна трагедія для нашого народу, багато процесів пришвидшує. І якщо ми вже стали під прапори Європи, під прапори толерантності, прийняття, то ми вже маємо боротися за цей світ, який має бути різнокольоровим. І я абсолютно згодна, що є ці стереотипи, що там геї – це якісь там люди або в латексі, або в пір'ях, але насправді і не варто нас там одягати якісь чорні піджаки, бо саме люди зі своєю особливою естетикою, зі своєю особливою там і манерами, і світосприйняттям вони роблять цей світ цікавішим. Так само, як його роблять цікавіше роми, чи якісь там видатні феміністки, чи будь-хто. Я ще хочу сказати, просто це смішно, я вже 100 разів цю історію розказала. Ми в авангарді, наші діти і наша бульбашка, ми просто маємо розширювати. Моїй дитині 10 років, вона ходить в таку лівацьку школу, і ясно, що вона сидить на тіктоках, на блогах. Ми це не забороняємо, просто просіємо, щоб не попадали всякі блакитні кіти і таке все інше. І я питаю на 14 лютого, що ти готуєш якусь там Валентинку для друзів там, чи для там, може в тебе коханий є? Вона: ні, мам, я на 14 лютого буду лесбійкою. Я кажу: цікаво, а чому ти вирішила? Я хочу просто подружці зробити Валентинку. Я кажу: малиш,
Він теж себе не робить лесбійкою, якщо ти хочеш подружці признатися в коханні. Я кажу, я теж люблю своїх подружок. Ой, мам, ну камон, ти феміністка, я лесбійка. Я кажу, ну добре, тепер у нас класна сім'я, і ви там всі такі різні. І мій чоловік, він теж там, в принципі, релігійна людина, він католик. Але я бачу, як він поступово, там вже в нашій тусовці розслабляється, і тепер вже теж каже, як та цитата з серіалу, що ой, ну хай будуть ким хочуть, аби не оцифровують свій мозок і не запарюють себе в облако. Дякую вам. Аркадій. Ну, я коли роблю якесь кіно, незалежно від того, на яку тематику, яка історія, існую тільки я і ця історія, і це кіно. Тобто я не думаю про якийсь гейт ще від когось, чи ще там щось. От, навпаки, з насолодою роблю. І особливо цю історію з насолодою робив, тому що в мене виникає якби така пристрасть і уява розбурхується краще, коли я якби екранізую якісь недоліки людські, якісь ганчі, так би мовити, людські, і це висміюю. Да? От, і це по-перше. По-друге, я розумію, що та манера, в якій я показую історії, да? Навіть вони якісь соціально важливі, соціально гострі, да? Котрі в реальному житті ці теми і ці люди піддаються агресії, гейту і чому завгодно, я їх так роблю, що їх сприймають і ті, котрих я висміюю. От в чому штука. Тому що я роблю комедійно це все. І вони, не думаючи про це, бачать про себе кіно. І тому для мене якось я про це взагалі не думав. Але коли розписали тут, перед прем'єрою розписали кінотеатр «Жовтень», от, мені було приємно, цікаво, і навпаки такий азарт був, що от, цікавляться кіном, значить кіно недаремно знімається, зараз тим більше, бо почасти говорили, що під час війни такої хвороба це в кіно і про геїв якихось, і що воно потрібне, чи що наше воно зараз потрібне українцям. А я бачу, що потрібне, тому що існують такі люди. От, і, ну, тобто, от така якась реакція, такий якийсь гейт, мені навпаки він цікавий, тому що, ну, зрозуміло, щоб це не переходило в Харкові на показі, теж була акція якась перед показом фільму, перед допрем'єрним. Я там не був, правда, але ну, повідомляли, звідти фотки я бачив. В Українському домі ми показували теж, хлопці і дівчата молоді зібралися, були з якоїсь правої організації, я не знаю звідки, вони там теж, що ми типу ганьбимо Україну. Ну, вони ще й відреагували того, що це поставили саме на день загибелі Небесної Сотні, і тому ми, а просто якось Український дім, і ми теж не подумали про те, що може це якось викликати цю штуку. Там вони найбільш агресивно якось поводили себе. Я не знаю. Тобто я стикнувся до того, як я запропонував історію цю за п'єсою «Гей-парад» екранізувати Сергію Лавреняку, декілька продюсерів бралися і відмовлялися. Деякі зразу відмовлялися. Саме через наявність персонажа гея хтось брався, вже ми почали опрацьовувати, пітчили там на заході, десь на якихось майданчиках, а хтось нашіптував їм потім: ти на Хоробону тобі потрібно. Ти благаю. З таким персонажем, ти що? Проблем не треба. Ми не хочемо, Аркаша. Ну добре, не треба. Дякую, що ви не зупинились, точніше, що вас це не зупинило. В мене насправді не так багато питань залишилось. Одне питання я ще точно хочу задати, а в цей момент ви вже всі, хто сьогодні присутній, можете готувати власні питання, бо я не хочу монополізувати і все-таки дати можливість і вам задати ваші питання. Так, моє останнє питання. Що все-таки має зробити, ну, давайте спробуємо розділити. Зрозуміло, що тут різні історії. Є донори-гранти, які підтримують створення контенту, є
приватний сектор, який це створює, але все-таки, на вашу думку, що має відбутись, щоб такого контенту було більше? Тобто, де є найбільша перешкода у... Ну, бо знову ж, не знаю, мабуть, проілюструю. Для мене це дуже велика кількість контенту, який включає ЛГБТ. Це, мабуть, найбільша кількість контенту на тематику ЛГБТ за все моє життя, насправді. Плюс це не просто нішевий якийсь продукт, а це масовий продукт, який показують в кінотеатрах, який виходить на великих платформах, як Netflix, який виходить в марафон. Це, вибачте, в марафон потрапити з темою ЛГБТ. Я собі не уявляю, що ви робили, щоб це зробити. Навіть о 12 годині ночі. Тому питання все-таки, де ця точка, яка би дозволила нам бачити більшу кількість такого контенту, і в чому могли б бути корисні стейкхолдери, і хто тоді цим стейкхолдером, на вашу думку, мав би бути? Складне питання, знаю. Так, складне питання, тому що ілюзію рівності ми теж робили на грантові кошти. От в тому то й складне питання. У нас є проекти, які ми робимо власними силами, мовно, за зарплату. Тобто ми ж працюємо все і робимо теж контент, а є додаткові контенти, де ми шукаємо донорів. І на цей проект так ми шукали також донорів. Не тому, що ми не могли його зробити самостійно, ні, в цьому теж причини немає. І насправді, якщо є деяка проблематика, в яких слотах ставити контент з цієї тематики, то проблеми робити його не існує. Але ж щоб було такого контенту більше, мені видається, треба почати з освіти. І ця освіта не стосується лише дітей, коли в школах викладають банальне розуміння, розмаїття і інклюзії. Ця освіта стосується вже зараз нас з вами, і дорослих, і всього суспільства. І от як впровадити цю освітню історію і цю просвітницьку історію про розмаїття, інклюзію, рівність і важливість цього, це складне питання. Я не знаю. Я на своєму рівні, тобто на рівні телевізійному, медійному, наші проекти, ми теж їх називаємо просвітницькими в будь-якому разі, тому що про ті національні спільноти і інші соціальні групи, різні вразливі групи населення, про які ми розповідаємо, ми ж теж розповідаємо з історіями для того, щоб аудиторія, яка їх подивиться, теж щось для себе зрозуміла. Бодай хоч 0,01% – це вже плюс. Тому що коли ти здобуваєш будь-які знання, і ти ділишся цими знаннями зі своїми родичами, є ймовірність того, що ти зміниш думку, і, можливо, хтось з твоїх родичів змінить думку. І так далі все йде. Тобто все починається з освіти, але у нас дуже багато проблем, у нас страшна річ – війна. І, власне, коли у нас війна, коли гинуть люди, говорити про ЛГБТ, про ромів, про освіту ще складніше. Аудиторія теж не хоче це сприймати, вона зазвичай говорить, це не є проблемою, проблема інша. І тут важко не погодитись, але всі ці проблеми пов'язані одна з одною. Тобто відповідь і на це, як це зробити, тобто рецепту я не маю. Продовжувати кожен з нас, хто може це робити і про це говорить, продовжувати це робити. Так, точно, мабуть, якихось глобальних речей складно говорити, продовжувати працювати, і кожному на своєму місці має робити те, що має. Як каже Аркадій, є ми, наші історії, то ми їх маємо просто розповідати талановито. Якщо говорити ще там в плані освіти, то зараз змінюється покоління, приходять молоді автори, цих дебютантів треба підтримувати, давати їм шанс висловлюватися, бо ці люди, вони вже інакше мислять, вони виросли в іншій парадигмі. І, власне, там Євген Тунік, один з найяскравіших представників, як він перші ластівки з'явилися ще в 19-му, здається, році. Його підтримав тоді генеральний продюсер каналу Олексій Гладушевський. Приходять молоді менеджери, вони більш лояльні. І ще, що важливо, що лінійне телебачення, яке раніше диктувало свої правила, і це там величезна традиційна аудиторія, і зрозуміло, що чим більше канал, тим більше смаків воно має обслуговувати, то зараз це зникає на наших очах. Медіагруп стає менше, їхній вплив стає менше, з'являються платформи. Так, вони ще не готові замовляти проекти, але разом з тим це неуникненно. Так само неуникненно, як знову ж таки прийшла війна, і
стало менше можливостей брати фінансування в Україні, то ми поїхали в Європу. А в Європі, якщо в тебе немає ЛГБТ, то вибачте, ви з якого тут взагалі, з якої ви провінції приїхали. Тому це такі органічні процеси. Я знову ж таки не дивлюся на світ в рожевих окулярах. Я розумію, що наше суспільство гомофобне, що там у нас є бульбашка, але її треба розширювати, і треба з нею там кожному боротися на своєму місці. Що ще хотіла сказати, але закінчила на пафосі, то вже не згадаю. Потім додам. Як на мене, що основна проблема це тут, в голові у тих, хто створює фільми, серіали, таке інше. І тут дуже важливо так щодо освіти, тому що я, от коли викладав Карпенко-Карго, в мене режисерські курси були. І останнім часом був денний курс РТБ, режисура телебачення. І до мене зійшлися такі люди, що, можливо, інші навіть би їх відсіяли через манеру поведінки, ще там щось через якусь тематику, котрі вони просували під час вступу. І самі студенти сміялися, тому що вони не називали курс РТБ, а курс ЛГБТ. Там третій ЛГБТ, тому що в мене великий відсоток студентів і студенток були ЛГБТК плюс люди. І вони, звісно, коли я в них був художній керівник, вони створювали навчальні роботи на ті теми і ті історії, котрі їх хвилювали. Будучи з іншим художнім керівником, я впевнений, що вони би боялися про такі речі, котрі їх болять, котрими вони живуть. Не всі, що я такий гарний, не всі би так забороняли, але якби більшість, мені здається, і тому вони бояться просто проявляти це. І потім цей страх, цей страх і боязнь цих історій, екранізацій своїх, таких інтимних, вони переносять і в фахове життя. А мої ні. І тому це дуже важливо, щоб були такі викладачі, щоб формували такий підхід професійний в режисерів, в сценаристів. Зокрема, наприклад, от з заочного курсу мого Віталій Кікоть зняв сумні портрети, теж історію, це мій випускник. Тобто я щасливий, що мої випускники знімають такі історії. Дякую. Я сподіваюся, що насправді ваш приклад покаже всім, точніше, що те, що ви зробили, буде гарним прикладом для решти. У вас були питання? Я думаю, що цей раз давайте вже з мікрофоном. Вже на третій раз я з мікрофоном. Перше, я хотіла би подякувати кожному з вас за те, що ви зняли ваші фільми. Я дивилася ваші фільми і художні, і документальні. Ваш дивилася двічі. Перший раз ми прийшли самі на допрем'єрний показ, а потім перейшли з дітьми. Це чудові приклади того, що ми все ж таки розвиваємось. Ми йдемо вперед, і от зараз буде питання з приводу того, наскільки ми готові далі йти вперед. Я, як мама дитини, яка є трансгендером, моїй дитині через 2 місяці буде 16 років, я хотіла би задати вам питання, наскільки ми готові йти далі. Бо приклади того, як підтримати наших представників ЛГБТ, людей є вже. І є документальні фільми, художні фільми. А от для підлітків, що ми готові? Бо насправді підлітки – це настільки вразлива верства населення, яка потерпає, по-перше, від своїх внутрішніх страждань, як вони сприймають себе, бо сприйняти себе – це дуже складно, особливо в умовах, яких ми переживаємо зараз. По-друге, як сприйме їх родина, батьки, і як сприйме їхнє оточення. Тобто це їм найбільш потрібна підтримка. І що готові ви, кожен з вас, зробити надалі, щоб підтримати ще і таку групу людей, скажімо? По-перше, в мене мікрофон. Там дуже класно, що ви така мама і підтримала свою дитину, і цікавитись темою, підтримувати її далі. Я на ваше питання якраз згадала, що хотіла сказати, і підтримую Аркадія. Знову ж таки, вертаюсь до думки молодих талантів, яких зараз все більше, їхні голоси звучать гучніше, і ми, як більш дорослі люди, маємо їх підтримувати і шукати фінансування для них, щоб вони говорили.
Є ще одна відхідна зірка Сергій Кулібишев. Я знаю, що він звертався, до речі, і в нього був якийсь проєкт з USAID. А зараз, після того, як почалася війна, він трансформував одну зі своїх ідей в іншу, і Фільм'єй взялися продюсувати. До речі, by the way, Фільм'єй були дистриб'ютором фільму Уроки толерантності. Уроки Так я знаю. Да. Ні, я просто, щоб ми вже всі там поєдналися в одному дружньому колі. І теж студія, насправді, яка там багато працювала з консервативними проєктами. Бачите, бере і підтримує проєкти про меншинства. Тож, Сергій Кулібишев, зараз з ним працюємо над новим проєктом, якраз для підлітків, і там головні герої підлітки. Цікава історія про брата, сестру, брат гей, і вони закохуються в одну ту саму людину. І це ширша тема теж. Ці підлітки влаштовують рух супротиву загарбникам, вони живуть в маленькому містечку, влаштовують рейв-паті і роблять партизанський опір росіянам. Дуже прикольна тема, тому що тут все про все і про те, наскільки ми ж маємо, як і в будь-якій драматургії, в будь-якому творі, робити цих героями привабливими, показувати, що вони класні, що вони сміливі, готові на вчинки, що вони абсолютно такі самі гідні, класні члени суспільства. І тоді всі там, окей, ми такі самі, значить все класно, і це не соромно, навпаки, можна бути героєм. І цей проект зараз підхопили якраз знову ж таки європейські партнери, британці, тому що для них це співзвучно, і шведи, до речі, які робили Young Royals, це співзвучна тема для них. Тому ось так виходимо, шукаємо нові таланти, які готові про це говорити, шукаємо для них фінансування, виходимо на європейський ринок і здобуваємо собі те місце як толерантної нової країни в новому світі. Принаймні в це хочеться вірити. Я дуже вам вдячна за запитання. По-перше, я дякую вам за вашу позицію, теж підтримую абсолютно. І я дуже вдячна за що ви піднімаєте цю тему, тому що тема підлітків дуже важлива. Підліткового контенту в Україні дуже мало. Всі підлітки, де вони тут. І ясна річ, вони не дивляться лінійне телебачення, однозначно ні. Досить рідко дивляться ютуби, це переважно тіктоки або взагалі якісь інші їхні там платформи. Не назву їх зараз, хоча у мене сину 15 років. Я знаю всі ці платформи, і я знаю, коли я мільйони разів перед тим, як видати щось в ефір, ми передивляємося, я теж вдома працюю, передивляюся, і він вічно, боже, що ти за крінж такий робиш? Так, це не його, він не є аудиторією там, принаймні нашого продукту. І що ваше питання хороше, що ми будемо робити далі? Так, ми маємо робити більше контенту, не лише для аудиторії 50+, умовно, а для підлітків конкретно. І це дуже складно, я вам скажу. Зрозуміти підлітка, прям дуже складно. І тут я погоджуюся з вами, що варто шукати людей, також підлітків, які готові говорити про це, які є лідерами думок серед підлітків, і їм давати можливість говорити. І тоді є надія, що ці підлітки підпишуться на цей контент, будуть його споживати, зрозуміють так, що все окей, з ними все гаразд, їх всі підтримують. Це дуже добре, що коли підтримує родина, тут же ж має працювати не лише медіа і загалом всій державі. І коли підтримує родина, і коли він відчуває підтримку десь тут в якомусь контенті, і коли він відчуває підтримку в школі, що теж дуже складно, тому що ми розуміємо, які вчителі, які зараз школи. Знову ж таки, так, я на прикладі свого сина, у мене купа історій жахливих зі школи, хоча ніби київська школа, здавалося б. І тільки так, тільки таким якимось контентом, тому що, на жаль, у нас немає статистики самогубств серед підлітків, але є статистика європейська, яка свідчить про те, що найбільше самогубств – це сам через кризу ідентичності, коли підліток не розуміє, хто він, що він, а чи він нормальний, чи ненормальний, а чому так і не так. Одна моя колега поділилась зі мною, вона мала прийти завтра на спецпоказ нашого фільму, вона каже, я не прийду, я буду з малою. Я кажу, так приходь з малою. Вона каже, не прийду, тому що, пам'ятаєш, 2 роки тому вона мені сказала, що вона лесбійка. А зараз вона каже, що вже ні і має хлопця. І я боюсь, що знову в неї виникнуть якісь почуття. Я така, окей, так, це колега там не з нашої команди, але я думаю, так, наша команда... Потім на інший фільм у нас стане. Звичайно, так, воно так не працює, але вона мама, і я її розумію, вона щось собі... Так, я розумію, наскільки
от з цим питанням, як нам іти далі, чи ми готові. Ну, наша історія нашої команди в тому, що ми готові принаймні в нашому колективі іти далі, розповідати, що ну все окей, так не працює, чи навпаки підтримай, чи не підтримай. Ну, напевно, так, і контентом. Контентом це вкрай важливо шукати десь і фінансування, і можливості робити саме контент для підлітків там, де є ці підлітки. Ось. Дякую. Ну, мені складно працювати з підлітковими історіями. Я сутужно якось уявляю підліткові історії. У мене тільки підлітки були в ГКЧП, в Золоті Лосіни, Golden Leggings, там хлопчик і дівчатка. От, ми розробляємо далі цю історію з Людою Тимошенко, як повний метр. Але подивимося, там теж є ця тематика ЛГБТК+, дещо. Але подивимося, не знаю. Я взагалі не працюю з підлітковими історіями. Я більш вже таких, більш деградованих показую людей. Більш старших. До речі, це дуже гарно, що подивиться і знову переорієнтується. Да? Потім Довбуша подивиться, гуцулом стане, чи конем, наприклад, там коні є. Ну тут треба працювати вже з дорослою аудиторією, щоб вони працювали відповідно з підлітками. Так, насправді це ж один з анекдотів, коли подивись один фільм, станеш тим, подивись інший. Насправді, от ви кажете, що ви не знімаєте фільми про підлітків, ви знімаєте про більш дорослих людей, але у вас виходить якраз тут же ж в чому проблема фільмів про підлітків, там треба показувати дорослих правильно, а ви вмієте це робити. І тут якраз можна об'єднуватись, да, і знімати, щоб воно було з різних боків. Бо насправді у нас не вистачає дитячого контенту, саме підліткового. У нас дитячі фільми, мультики вже якось вони почали з'являтися, а саме от підліткового контенту його немає взагалі, просто. І дітям немає на що орієнтуватися. Якщо в нас країна, сусід, ворог, які пропагандою, вони починаючи там з дитячого садка, оці от всі мультики Маша і Медведь, і закінчується слово пацана, да, то вони от пропитані цим всім, цими наративами двора, правий хто сильніший, і ми маємо теж чимось протистояти. Ми маємо виховувати наших дітей на тих наративах, які допоможуть їм, по-перше, зорієнтуватися в цьому світі, по-друге, відстояти свою ідентичність і не боятися бути такими, якими вони є. А це головне. І я бажаю теж кожного з вас, щоб ви не боялися, ви йшли далі вперед, бо ви ж зробили перші кроки, да? Тепер хто як не ви. Це як ДШВ, хто перші, да? Да, ніхто крім нас. Тому я бажаю, щоб ви набралися цієї наснаги і продовжували далі. У вас це дуже круто виходить. І по вашим крокам просто підуть інші. І це буде простіше це робити. Я скажу як мама, яка перемогла булінг. Ми в Києві подавали в суд, і я перемогла той булінг. З дитиною ми виграли суд. Тобто це також було дуже складно, тому що взагалі в нас немає такого сприйняття, що знущання одної дитини над іншою – це щось не так. Тобто нас виховували ще там у моєму дитинстві, що це нормально, що це треба постояти за себе. Там, да? Тобто немає такого розуміння того, що якесь несприйняття того, як одної людини іншою, чи хтось не такий, як ти, і це має бути відстояно на праві закону. У нас немає такої практики. Ось тому важливо, щоб діти мали ці наративи, щоб вони мали чому наслідувати, щоб вони мали своїх героїв і до чого йти. Бо діти сприймають контент зараз, так як ви кажете, TikTok і дуже багато російськомовного TikTok, який побудований саме на тих фільмах, на тих сенсах, які несе країна-ворог. А вони зовсім відрізняються від наших. І тому хай краще це буде TikTok, побудований на наших фільмах, на наших підліткових історіях. Тому творіть, да, робіть більше і давайте молодим дорогу, давайте таким проектам. Бо наприклад, я як сценаристка, звертаючись на канали і пропонуючи якісь сюжети на ЛГБТ-тематику, мені завжди кажуть: ой, ні, це давай не зараз, це давай років через 5. Оце зараз моє має бути нарешті те слово, коли я скажу якусь неприємну штуку. Про підлітковий контент, про дитячий контент, оскільки там
ми стояли за мавкою, вже поклали стільки крові на те, щоб зробити той нещасний мультфільм. Ну, точніше, він дуже щасливий. Але шлях до нього був дуже буремний. Трошки на адвокацію об'єктивних обставин, тому що підліткового контенту насправді мало усюди. Особливо в країнах з маленькою економікою. Тому що є такі фактори, як цільові аудиторії. Ясно, що будь-які канали, я думаю, що ви як сценаристка розумієте, що ми орієнтуємося на максимально широку аудиторію. І поставити підлітковий контент міг собі дозволити там якраз Росія або там Радянський Союз, коли в нас з 9 до там 12 йде контент і його споживають діти, там дорослі не споживають. Комерційні канали переорієнтовані на їхні комерційні інтереси. Добре, що почало розвиватися кіно. І, власне, це була та ніша, куди цей контент для дітей міг би заходити, і якраз можна було б створювати багато, і воно почалося насправді створюватися. Сторожова застава, пекельна хоругва, були там, Фокстер Макс, вони почали створюватися, але потім знову прийшли ті оці з півночі, і знову нам збили тенденцію. І тут дуже важливо, власне, державна підтримка. Всі сподіваємося, Держкіно буде врешті реформовано. І врешті з'явиться внятна стратегія, коли вони зрозуміють, що треба підтримувати там, де підтримка потрібна. І це саме такі проекти, тому що «Маленький принц», коли подавався, його хейтили саме зі сторони Держкіно. Стратегії по підтримці, там я не можу сказати, що цього не було, це було, але трохи, саме по підтримці дитячого напрямку, тому що це треба підтримувати. І так само там з кінотеатрами працювати, бо цей контент, всім очевидно, що необхідний. Його собі можуть дозволити знов таки країни, де дуже багато платформ, де є, наприклад, Netflix, і Netflix зафігачив собі величезну нішу, і вони собі це можуть дозволяти. Такі країни, як там навіть Польща, яка дуже багата, і вони дуже багато виробляють контенту, мають багато платформ, дитячого контенту не так багато. Я вже мовчу про Болгарію, Угорщину, всю Східну Європу. Це точечні речі, тому що вони коштовні, і тому що вони можуть існувати або при розвинутих платформах, де є величезні ніші, і вони можуть себе монетизувати, або при державній підтримці. Тому ми теж всі маємо, не ми, мабуть, ми все ж таки творці, робимо так, що можемо. Але на рівні держави, на рівні великих грантових програм, на рівні ось такого стратегічного мислення, ось саме і має бути і підтримка проєктів про меншинства, всі, і ЛГБТ, і які там будуть доносити контент, і про толерантність, про сприйняття, і про дитячий контент так само. Він має в будь-якому випадку бути сучасним і нести там ідею толерантності і там прийняття одного таким, як ми є, які ми б не були. Це ж зараз піде тема з інклюзивністю, правильно, і про психологічні проблеми родин, які втратили людей, втратили батьків на фронті. Це величезна тема, тому це має бути чітко усвідомлена стратегія, про який контент треба підтримувати. Це просто так на захист тих нещасних 2 каналів і Суспільного. Насправді Суспільне дуже молодці. Я прям в захваті від того, що ви робите. Дякую. Я якраз скажу в підтримку того, що ми робимо. Це там не наша команда, але команда Суспільного. У нас почав розвиватися дитячий і підлітковий контент. І минулого року у нас з'явилося багато мультиків, але вони дитячі саме на різних платформах, але це переважно подкасти і Ютуб, там де діти є. І зараз у нас якраз вакансії набирається команда для створення підліткового контенту. І це прям вау-вау, тому що ми очікуємо, що за півроку щось таке у нас з'явиться. У нас з'явився зараз такий, є Інстаграм, є Ютуб, є Тікток Колайдер, але це ранній підлітковий вік, тобто 10-11 років. І там зовсім інші історії, вони там більше щось там технічне, якісь експерименти. А ось контент для підлітків, коли вони в пошуках ідентичності, це якраз десь починається з 11-12 років і далі, ми будемо пробувати створювати. Насправді прикладів дуже багато в Європі. Так, я погоджуюсь, що контенту цього мало, але є дуже класні позитивні приклади. До прикладу, маю нещодавний приклад з Ісландії, там де є теж там є суспільний мовник, і у них є новини, які ведуть хлопчик 16 років і дівчинка 15 років. Хлопчик ідентифікує себе як ЛГБТ. І це норм. І в них щоденні новини після основного випуску новин, дитячі новини вони називають, підліткові новини вони називають. І це круто. Так BBC, суспільні мовники, там, де держава, розумієш.
що тут супер підтримка держави, як суспільний мовник не дофінансовується, тут радше підтримка всередині компанії. Це на заході працює, а у нас воно і так молодці. Дуже зараз добре, що вибачте, я без мікрофону по звички, що взагалі почали опускатися. Так, Те, що я мала на увазі, зверталась до каналів, то це справа не з дитячими, з підлітковими фільмами, а з висвітленням ЛГБТ-родин. Наприклад, якщо ми писали там в деяких серіалах серії, де можна було вказати про якусь із ЛГБТ-родин, мені казали, ні, давай роби традиційне, так вже нормально, всі сприймають, не треба, не буде Я гей. скажу, тому що вони працюють на дуже широку аудиторію, і насправді це ж типу процес. А там, де йдуть платформи і або там нішеві канали, там з меншою аудиторією, там це легше. Але будемо вірити, що все буде мінятися. Ну, так як мені казали, чекаємо перші дні зараз вийдуть, ми подивимося, як там в них, якщо не підпалять, то будемо робити. Тобто ви прийшли, Бачите, не все підпалили, добре, вони да. стали найрейтинговішим проєктом в сезоні. Вони так, типу, нас взяли, тому що неможливо було там неможливо було не взяти, і ми вже там не просили від них багато фінансування, тому що все було закрите. Це вже було там такі доскладання пазликів. І вони переживали не стільки за тему, скільки що це антологія, і глядач не звикши до такого формату. І антології насправді всюди, не тільки в Україні, погано дивляться, тому що немає наскрізного сюжету. Але бачите, вони взяли, вони дуже задоволені. Ми стали у них найпопулярнішою подією сезону з цього. Тому мені здається, що це вже знаєте, воно так типу важко, як айсберг, але воно йде. Тут треба просто, щоб нас було більше, щоб цих тем з'являлося більше, щоб ці люди отримували підтримку. Воно мені здається, ось так в якийсь момент станеться, коли вже просто буде не спинити цей процес, тому що це стане життям навколо. Так і є. Може хтось хоче ще, то я ж... Я хотів запитати про уроки толерантності. Як вони країною пройшли, в яких містах їх показували, яка там була реакція? Поза Києвом і Харковом. Чи були там якісь зустрічі теж з командою фільму? Я був на показі, на допрем'єрних показах у Львові, у Франківську і в Києві. Все, я не був у Харкові. І у нас дуже такі обмежені допрем'єрні покази, і з публікою були зустрічі у Львові. Якось дуже, скажімо, насторожено сприйняли фільм. В Франківську більш відкрито, дуже гарно так сприйняли і спілкувалися, і все відкрито. У Львові трохи якось так насторожено, скажімо, і там не то, щоб якийсь гейт був чи ще там щось, але просто якби так. І там дуже потім в прокаті він у Львові, здається, дуже негарно якби пішов, мало ходили. Паралельно йшов інший Франко, туди ходили ліпше. І тут в Києві взагалі дуже гарно, в жовтні особливо було декілька показів з командою. Ми були тут просто розкішні покази. Ти казав, що аплодували там під час цього фільму відкриття. Тут під час фільму у нас так само. Тобто під час прямо деяких сцен фільмів «Уроків толерантності» реагували і аплодували прямо як якимось балетним номерам, скажімо, там в опері чи там в балеті. Гарно сприйняли, але деякі кінотеатри в деяких областях, скажімо, в Ужгороді, здається, вони взагалі відмінили покази. Тобто, мені здається, що саме після цієї акції, після допрем'єрного показу в Харкові, коли вони побачили, що якісь праві сили, там, хлопчики, дівчатка молоді, щось там вигукували з написами якимось, нічого такого не було страшного. І вони відмінили взагалі показ. І я так розумію, що дуже всі насторожилися після розмальовки стін тут і не хотіли або не хотіли взагалі показувати, або мало показували. І тому тим більше в нас ще й постер, де на килимі веселка. І тому вони якось насторожено, скажімо, це сприйняли. Чи
Чи є ще в когось питання? Я не можу сказати. Наскільки я знаю, у вас планувався фільм трошки за іншим сценарієм, але через там ковід, потім повномасштабне вторгнення, трошки довелося змінити, і вам і локації ви там обирали зовсім інші, і вже гей був наш, а не іноземець. Да? Але як вам вдалося, ну тобто оця складність, що вам надало сили таки зняти настільки круто, що ну от дивлячись, ти навіть от я більшість фільмів дивлюся як людина, яка там дотична до кіно. Да? Я дивлюсь локації, все. У вас я просто сміялась, мені настільки було смішно легко, щоб тільки потім до мене дійшло, що ви знімали в одній локації. Ну да. І це не читається. Тобто весь фільм ти дивишся, ти навіть не думаєш про те, що він якийсь ну, зовсім зарізаним бюджетом. От як вам вдалося? Ви не налякались того, що треба буде це змінити, це все? Все ж таки, це наскільки було зменшення всієї вашої роботи і складність зняти там в 3 метрах цілу. Це ж не короткометражний фільм. Це Ні, повнометражний фільм в одній локації, і настільки він був цікавий, і ну, от, що не налякало вас так? Та ні, я ж вам кажу, особливо я коли працюю над чимось, то є тільки я і історія ця, і це кіно, тобто повна свобода, немає ніякого страху. В цьому сенсі ну, я безстрашний, в сенсі роботи з матеріалом. По-перше, чудесна п'єса «Гей-парад». Там вже було закладено, якби, ну, скажімо, цікавість і живість кожної сцени. По-друге, так, в нас було декілька драфтів, де ми розширювали простір. Так само, от як в «Припутнях», я після п'єси «Центр», на основі якої я зняв, я теж розширив простір, тому що там відбувалася дія тільки з 3 персонажами на подвір'ї в бабці. А я і персонажів додумав, там і таксиста, і розширив простір. Так само і тут ми розширювали. У нас Надя ця працювала в одному з драфтів водійкою трамваю. Багато дій відбувалося, багато сцен було в депо трамвайному. От. В одному з драфтів гей був німець, в іншому поляк. От. Багато сцен було англійською у нас. От. А коли, звісно, сталося повномасштабне вторгнення, в нас опустилися не тільки руки, а все, що можливо. І ми вже плюнули і думали, аби тільки вижити і не буде ніякого кіна. Я поїхав на Хмельниччину в село своє глухе до батька. І там перебував, і ми зв'язувалися між собою з продюсером Сергієм Лавренюком, з співсценаристкою Людою Тимошенко, з Олексою Гладушевським. Він теж був, якби у нас такий як творчий продюсер і консультант. І ми придумували ще якісь нові версії, але потім зрозуміли, що ну, якби нічого не лізе, і думали, що ну, вже й не будемо робити. А потім Сергій каже, давайте все ж таки, Лавренюк, продюсер, давайте все ж таки, якби він подав імпульс фінальний, знімемо це. Я вкладаю для початку свої гроші, нема державних, я вкладаю свої гроші, нам треба зняти це кіно. І тільки давайте, каже, наблизимо максимально до п'єси в сенсі, де відбувається дія. В п'єсі тільки в квартирі відбувається дія. І навпаки, я так зрадів, тому що коли ми почали переопрацьовувати цей матеріал ближче до п'єси, хоча написали багато нових сцен і переписали ті сцени, котрі існували, і щось викинули з п'єси, там все, я зрозумів, що нарешті життя і обставини ніби скрутні змусили нас зробити адекватний варіант цієї історії. Тому що вона розпадалася, коли ми там теж розпадалися скрізь по багатьох локаціях, а саме тут локально. Вона нас змусила обмежитися у всьому, в одній локації, в одному об'єкті. Значить, знайти для цього, як ми знімаємо, яка оптика буде, тому що ми бачите, в нас широке екранне зображення, в нас аноморфна оптика. Ми спосіб зйомок, що одна сцена, один кадр. Ми опрацювали мізансцени, мізанкадри для того, щоб це все жило, да, всередині, навіть якщо камера статична.
навпаки, обмеження, таке русло дуже чітке, воно почало будоражити нашу уяву. І ми 1,5 місяця репетирували в офісі і готувалися. Да? Ну, репетирували ми мізансцени не репетирували, але проговорювали, обговорювали персонажів, читали, змінювали щось. Ну, тобто вже актори і акторки настільки входили в матеріал, що просто вже плавали вільно в цьому. Коли на майданчик вийшли, ми ж зняли за 9 днів і ще й обмежили кількість знімальних днів. Сергій каже, грошей вистачить на 10. Окей, 10, але передостанній знімальний день, 10 жовтня, був один з перших наймасовіших після вторгнення ракетних обстрілів, це 22-й рік. І ми відмінили зміну. Але під час відміни продюсер запитав, а завтра ви знімете за 2 дні? Я кажу, та запросто. І ми на фінальний день за 2 дні зняли це все. До того ж, ми були щасливі, що ми живі, і що ми робимо роботу свою, і ми займаємося улюбленою роботою, що ми знімаємо кіно. І це настільки оці всі обставини, що я вам розповів, обставини обмеження, так привели до цього, що вийшов найкращий результат, я вважаю, з того, що ми могли зробити от з тих німців, поляків і хороба знає кого. А тут ще і Гей став українцем, Веселем, і чудесно, що він став українцем. От. Я ще його локалізував в свій рідний Хмельницький, в область туди, так що все нормально. От таким чином. І я ще на завершенні скажу, що я для себе збагнув, що я натрапив ще й на близький для себе кіноформат. По суті, однолокаційне кіно. Я далі хочу такі самі знімати фільми, тому що де фокус тільки на персонажах, тільки на людях. І я обожнюю це, просто з людьми, з діалогами працювати, і тільки на цьому. І тим більше мені здається, що зараз для України, коли нема грошей на війну і ще там на щось, на економіку, треба знімати дуже дешеве кіно, малобюджетне кіно, тому що ми зняли, скільки я пам'ятаю, що менше ніж за 4 мільйони гривень. Ну, це типу 100 тисяч доларів.